На початку ХХ століття київська преса жалілася. У місті з'явилося багато немісцевих. Їх називали латинським словом «пролетаріат». Вони погано одягнені та похмурі, але кремезні та галасливі. Вони жили на околицях, але добропорядний містянин міг зіштовхнутися з ними і в центрі. Пролетар виринав з темряви і просив у перехожого цигарку. Буржуа міцніше притискав до себе гаманець і прискорював крок. А преса переймалася. Що ж з цими пролетарями робити? Тим паче, з кожним роком їх в Україні ставало все більше. Ким були ці нові люди, які лякали корінного містянина? З кожних 10 пролетарів четверо були українськими селянами. Людей на селі ставало все більше, а землі вони мали менше. Купити її в поміщиків було непросто. Доходи селян були низькими, а земля щороку дорожчала на 5%. Отже, селяни страждали від малоземелля, менше землі, менше їжі та грошей. І вони вирушали на підробітки до великих панських маєтків, сапали там буряк, збирали тютюн, стригли вівці. Таких робітників називали батраками, але їхня робота була сезонною – до 180 днів на рік. Тому селяни і селянки ризикували та вирушали до міста. Тут можна було стати будівельником, конюхом, чистильником чобіт, помічником продавця або домашньою прислугою. Селяни не збиралися осідати в місті. Вони мріяли не збирати грошей і докупити в рідному селі пару гектарів. Але зарплата була надто низькою. Тож, селянин прямував туди, де зарплата була вища, але й умови праці більш важкі та небезпечні. Шахтарі та металурги працювали у страшенну спеку або по коліно в воді, без страховки підіймалися на велику висоту або навкарачки повзали глибоко під землею. Робочий день тривав 12-14 годин. Жили в тісних і брудних бараках. Закон ніяк не захищав робітника. Начальство могло побити його або позбавити зарплати. Якщо робітник хворів або отримував травму, його просто викидали геть. Та вчорашній селянин терпів, його гріла надія купити землю та стати заможним. Проте життя в місті було недешевим. Минали роки, а на заповітні гектари так і не вистачало. У селі робітники бували все рідше. Згодом вони забирали до себе родину або заводили її в місті. І розуміли, що шляху назад вже нема. Ще двоє з кожних 10 робітників були євреями. Протягом століть представники цього народу займалися ремеслами і дрібною торгівлею. Такі міста, як Проскурів, нині Хмельницький, або Біла Церква, були штетлами – поселеннями, де більшість населення складали євреї. Царське законодавство обмежувало юдеїв у свободі пересування та вибору професії. На початку ХХ століття увесь світ вивчив слово «погром». Міщани, підбурювані російськими націоналістами, грабували та вбивали юдеїв. Водночас індустріалізація розорювала штетли. Чоботар не міг конкурувати зі взуттєвою фабрикою, а лавочник з великим магазином. Тому дрібний бізнес закривали і прямували на завод. Ще троє з 10 пролетарів були росіянами. У великоруських губерніях металургійні заводи та шахти з'явилися раніше, а російські поміщики більш охоче, ніж українські колеги, відпускали кріпаків на підробітки. Коли заводи виникли в Україні, менеджери цілеспрямовано наймали робітників з Центральної Росії, адже вони вже володіли необхідними знаннями і навичками. Місцеві селяни програвали конкуренцію на ринку праці, але з часом ситуація вирівнялась. Отже, у заводських бараках в Тисніві та Полюці селилися поруч 4 українця, 3 росіянина, 2 єврея та ще один поляк, німець або молдаванин. Найбільш разючими переміни були для селян. Якщо раніше вони бували у місті раз на рік, то тепер повністю поринали у міське життя. У селі вони були хоч і скромними, але господарями в оточенні родичів та друзів. У місті не мали ані хати, ані клаптика землі. Виглядали серед містян зайдами, жебраками і невігласами. Умови праці і життя були гірші, ніж у рідному селі. Робітник гостріше відчував величезний розрив у достатку між різними класами. А з іншого боку, селянин ставав ближчим до досягнень цивілізації – водопроводу, електрики, трамваїв, газет, книжок та театрів. Якщо серед селян вмів читати лише кожен п'ятий, то серед робітників промисловості – кожен другий. Щоправда, навчатися можна було лише російською мовою. На роботі і в побуті пролетарів теж домінувала російська. У пролетарському середовищі формувалася власна культура – суміш різних національних культур.
Робітник розумів, що вже ніколи не повернеться до рідного села або штетла. Треба було боротися за краще життя в місті. Маркс порівняв селянство з мішком картоплі. Картоплини поруч, але вони відокремлені одна від одної. Кожне селянське господарство – як окремий організм, який в ідеалі може існувати незалежно від всього Всесвіту. Робітники ж були гвинтиками і шестернями у складному механізмі промислового виробництва. Робітники краще розуміли силу колективу. Селяни не могли припинити вирощувати хліб, а робітники могли зупинити складне виробництво та розорити власника заводу. Якщо селяни повставали, то по дорозі до сусіднього села їх перехоплювали каральні загони. А від робітничого селища Диміївка до Маріїнського палацу була лише година ходи. Далі буде.